Вітаю вас на каналі Шпаргалка Інформатика. І сьогодні ми з вами розберемося з тим, що таке комп'ютерний експеримент, побудуємо математичну модель і отримаємо результати, наприклад, за допомогою Excel та Python. Але спершу розберемось, що таке комп'ютерний експеримент, і скористаємось знову таки підручниками Рівкінда для 10-11 класу, щоб це було зрозуміло і послідовно. Комп'ютерний експеримент – це технологія, якою передбачено спочатку аналіз задачі, потім створення якоїсь математичної моделі спочатку, тому що нам треба програмувати вже готові формули. Потім вибір інструмента, яким ми це будемо реалізовувати. А далі, відповідно, вже або програмування, або використання готового інструменту. І нарешті ми повинні аналітично подивитись на результат і оцінити, наскільки він достовірний або ні. Фактично всі етапи показані на оцій схемі, тому ми проведемо два варіанти експериментів. Перший на базі готового застосунку, а потім спробуємо зробити те саме, написавши програму на Python. Сформулюємо спочатку задачу. Ну, звісно, я її просто так придумав. От у нас є металева кулька і є сталевий лист, на який вона падає з висоти H. Припустимо, що це 2 метри або 200 сантиметрів для того, щоб оперувати живими цифрами, а не формулами. І от коли вона спочатку летить, потім відбивається і підскакує на висоту трошки нижчу, тому що там відбуваються певні процеси, тут йде нагрівання. Тому припустимо, що втрата енергії цієї кульки на сам удар і на нагрівання в тому ударі буде 2%, щоб простіше було рахувати. І от мені цікаво, скільки разів підстрибне кулька, поки висота наступного стрибка буде не більша, ніж 30 сантиметрів. От я поставив собі планочку в 30 сантиметрів, і мені цікаво, скільки разів вдариться кулька і якою буде висота, коли вона не підскочить вище 30 сантиметрів. Математики цю задачу вирішать дуже просто, вони там напишуть декілька формул і отримають висоту підскока в залежності від кількості таких підскоків. Ми ж спробуємо побудувати просту модель, яку потім будемо реалізовувати. Нам треба вирішити цю задачу швидко і особливо не напружуючись. Значить, можна сказати, що висота другого підскоку буде дорівнювати 200 мінус втрата висоти 2% від 200. Можемо взяти калькулятор великий і порахувати 200, помножимо на 2%. Отримаємо 4 сантиметри, тобто мінус 4 сантиметри. І на другому відскокці у нас висота буде 196, тут я вже без калькулятора справився. Далі, третій відскок. Мені треба взяти уже цю висоту, 196. Відповідно, відняти 196 помножене на 0,02, тобто відсотки в такій формі запишемо. І це буде вже дорівнювати іншому числу. І так далі. Тобто циклічно будемо виконувати оцю процедуру. Якщо повернутись до схеми, аналіз умови ми провели, побудували математичну або інформаційну модель і тепер стали ось на цьому виборі. От в даному випадку я не хочу створювати спеціальну програму і візьму Excel для того, щоб зробити оті розрахуночки. То тут я буду висоту писати стартову і так і напишу, щоб було зрозуміло. Пишу 200 сантиметрів. Далі я буду вираховувати втрату висоти після підскоку. Тобто я напишу формулу дорівнює, візьму оцю клітинку і помножу її на 0,02. В результаті я отримаю висоту після першого підскоку, яка дорівнює висота початкова, мінус оті 2% втрати висоти. І для того, щоб розуміти, скільки разів він підскочив, я напишу, що це перший підскок. Початок другого підскоку у нас уже починається з висоти, на яку він зумів піднятись після першого удару. Тобто, отут у мене значення буде дорівнюватись оцій висоті. Далі формулу я беру цю ж саму, тобто по суті її копіюю. Звісно, 2% буде вже менше, ніж тут, тому що стартова висота нижча. І цю формулу я теж копіюю. Відповідно, тут я теж копіюю і додаю отаким чином, тобто затискаючи Ctrl і протягую. По суті, мені треба тепер взяти оцей набір формул,
І скільки не жалько, отак взяти і поставити ці значення. Давайте і ці протягнемо, подивимось, як він буде тут скакати. Можна очима, звісно, пробігтись по цим висотам, а можна використати умовне форматування і визначити кольором ті клітинки, які будуть менші 30 см. Відповідно, отут у мене позначилось, і я просто листаю донизу, шукаю, де у мене починається красна зона. Тобто в результаті експерименту я встановив, що він зробить свій 94-й підскок на висоту меншу, ніж 30 см. В принципі, це логічно, тому що ми просчитали перше значення, і можна сказати, що виконання алгоритму у нас тут дало результат, помилок у нас фактично не було. Ми можемо проаналізувати кожен відскок, і отримані результати у нас правильні. Тобто ми отримали відповідь на своє питання. Але якщо б у мене не було під рукою Excel, я міг би реалізувати цю ж саму задачу, запрограмувавши оті формули, наприклад, на мові Python. Мову обираємо ту, яку найкраще знаємо, або ту, яку вивчаємо. Тобто я беру, запускаю наш редактор IDLE. Створюю файл якийсь, новий беру. Починаємо складати нашу програму. Ну, я хочу, щоб користувач міг порахувати кількість підскоків, наприклад, з різної висоти, тому я висоту так і запишу H і попрошу користувача ввести її з клавіатури. Якісь значення тут пропишемо. Введи висоту. Щоб це значення вводилось як числове, я застосую функцію float, яка переведе мені рядок у число з дробовою частиною. Далі мені треба взяти якусь змінну, в яку я буду рахувати кількість підскоків, і задати їй початкове значення 0. Далі підскоки я буду рахувати за допомогою цикла while, тому що мені невідомо, скільки підскоків зробить кулька, тому я запишу таким чином. Поки висота підскоку більша, ніж 30 см, я буду крутити цей цикл. І перший параметр, який я в циклі порахую, це, наприклад, втрата висоти, задам її отакою формулою, яка буде дорівнюватись h помножити на 0,2. Тобто рахую ці 2%. Далі я рахую висоту, на яку підскочить шарик після першого або наступного підскоку, і вона від початкової висоти буде менша на попередню висоту мінус втрата висоти. І далі я просто рахую кількість підскоків, яка буде дорівнювати лічильники плюс одиничка. Все, по суті, мені тут більш нічого не цікаво. Якщо я все правильно записав, я можу потім отримати результат і запишемо його з поясненнями. Тобто висота, яка буде на підскоці, який буде менше 30 см. І відповідно вкажу кількість підскоків, яка зберігається у мене в зміні i. Дамо пояснення і кількість підскоків. Спробуємо запустити цю програму. Відповідно, треба її зберегти. Придумаємо її якесь ім'я, наприклад, кулка. Програма запустилась і просить ввести висоту. Пишу 200, натискаю Enter і отримую результат, який відрізняється 29 942, а в мене результат, який я отримав, 29 976. Значить, щось я запрограмував невірно. Відповідно, дивимось сюди, і я бачу тут лишній нолик, тобто я помилково ввів не 2%, а 0,2%. Виправляємо цю прикру помилку, запускаємо знову програму, пишемо висоту 200 і отримуємо після 94 відскоків висоту 29,94,20. Звіряємось з Excel і бачимо, що висота така, як і там, і підскоків 94. Тобто модель ми побудували правильно, що там, а якщо неправильно, то неправильно однаково. Ось на цьому етапі, коли у нас дані відрізнялись, у нас була помилка під час виконання, ми знову виправляємо алгоритм, перевіряємо, і врешті-решт ми повинні вийти на результати, які правильні. Після чого ми цю роботу завершуємо. Далі у нас тут пропонують провести розрахунок прибутку,
або депозиту, або кредиту. Але за допомогою Excel це рахувати, скажімо, пересічний громадянин не буде, а якщо хто хоче, той попрактикується з цим сам. Якщо ж вам дійсно треба розрахувати кредит або депозит, то відповідно спочатку можна скористатись онлайн-ресурсами, де це робиться. По-друге, тут треба розуміти, особливо коли ви берете кредит, що ваш власний розрахунок на основі відсотків може відрізнятись від того, як вам порахує це банк. Тобто ви, знаючи відсоткову ставку банка, щось собі порахували, прийшли кредит брати, а вам кажуть, що у вас іще тут страховку треба заплатити, потім треба за розрахункове обслуговування заплатити, потім ще якусь комісію щомісячно туди включать. І може вийти така ситуація, коли ви обираєте банк з найвигіднішою ставкою кредиту, а він там вам накрутить ще оцих додаткових оплат і вийде дорожче, ніж в банку, який чесно заявляє свою ставку, яка менш вигідна, але в результаті виходить дешевше. Відповідно, по підручнику ви можете ці матеріали розібрати, але вони не зовсім чітко демонструють отой алгоритм, який ми з вами розібрали на основі Excel та Python. Тому на сьогодні ми будемо завершувати. Дякую вам за увагу і підпишіться, щоб не пропустити наступні уроки. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі на каналі Шпаргалка Інформатика.